Соліст гурту «Іванушки Інтернешнл» Андрій Григорів Аполлонов встановив у своїй квартирі відеокамери. Аби з'ясувати, куди зникають його коштовності. Виявилось, що гроші з артистових кишень, продукти з холодильника та навіть туалетний папір краде його прибиральниця. Загальну суму збитків співак оцінив у 100 тисяч доларів. Усім привіт, я Геннадій Вітер і це програма «Аналіз крові». Сьогодні ми говоримо про тих, хто має допомагати зіркам у побуті, натомість іноді заважає. Зірки постійно гастролюють. Вони змушені обирати між кар'єрою та родиною. Ті, хто встиг народити дітей, не знаходять часу на їхнє виховання. Зіркові квартири і будинки залишаються без нагляду. Дуже тяжко і публіку заводити, тому що возвращати домой, що ти робити. Та є люди, готові за гроші допомагати зіркам доглядати за дітьми і господарством. Спеціальні агенції пропонують широкий вибір – прибиральниці, вчителі, водії, гувернантки. Бувають іноді требування специфічні від клієнтів. Скільки платять зірки за такий комфорт? Чи не бояться вони пускати у свої оселі незнайомих людей? І як зіркові діти ставляться до того, що їх виховує незнайомка? Були різні няні, були хороші, були вредні. Співачка Аліна Гросу зростала у заможній родині. Не кожна дівчина отримує до дня народження кабріолет за 120 тисяч доларів. Батьки завжди намагалися дати їй усе найкраще. Я училась до 6 класу вдома, 7-8 здавала екстерном. Але гроші не падають із неба. Батьки весь час були на роботі. Від самого народження Аліна залишалася під наглядом сторонніх людей. Була ще няня, яку зараз я її називаю бабушкою, тому що вона бабушка, моя няня з 9 днів. От тільки мені сповнилось 9 днів. Молода співачка може назвати багатьох жінок, які нею опікувалися. Про деяких із них залишилися приємні спогади. Та декого вона навіть не хоче згадувати. Дитячі образи закарбовуються у пам'яті назавжди. Для моїх батьків завжди я не права була. Бо завжди ми з братом були, ну, самі останні люди, яким можна вірити. Одна винесла пол гардероба вообще. Это перед тем, как я поставила камеры. Ольга Полякова у своєму будинку встановила відеокамери. Вони фіксують кожен рух у її оселі. Співачка живе немов героїня реаліті-шоу. Это, конечно, немножко организовывает людей. И очень меня организовывает. Я уже не хожу голая по квартире. Навіщо їй знадобився відеонагляд? Невже лише для того, аби потім змонтувати провокаційний відеокліп? Полякова пояснює, усе почалося з прибиральниці. Людина, якій вона платила гроші, поцупила з шафи купу співачених речей. Вона почистила дизайнерські шуби, вона, ну, тобто, речі просто пропали, вона ушла. Вона сама ушла, я тільки потім заметила це. Запрошували інших людей колись у будівлю, і ключі віддавали, і довіряли. Ви знаєте, на превеликий жаль, це закінчиться не дуже добре. Володимир Гришко зробив кар'єру завдяки власному голосу. Починав викладачем у дитячій музичній школі. Тепер має безліч престижних нагород. Творчість забезпечує співакові непоганий прибуток. Він має будинок і 2 гектари землі. Із таким господарством самому не впоратися. Та через сумний досвід він боїться запрошувати на роботу чужих людей. І дітей пристраюють в університети, і поступають на бюджет, і все моїм іменем, моїм лобі. Розумієте? І потім це люди не цінують. Сьогодні у програмі ми поговоримо про тих, хто обслуговує оселі зірок. Скільки коштує таке задоволення? Як ставляться публічні люди до тих, кого взяли на роботу? Та чому персонал час від часу стає фігурантом гучних скандалів? Хатня працівниця Лоліти Милявської стала зіркою. Вона знялася у рекламі прального порошку, за що сама співачка отримала непоганий гонорар. А от Агутіну і Варум пощастило менше. Їхня помічниця поцупила з квартири багато речей, у тому числі фотографії із сімейних альбомів і дуже дорогу пляшку вина. Вітчизняні зірки теж інколи помиляються у своєму виборі. У мене були домработниці, на яких я постійно орала. Не тому, що я кончена, а тому, що, ну, йолки-палки, ну, не вміють люди працювати. Оля Полякова не знає фінансових проблем. Джерела її прибутків – концертна діяльність і чоловік, який успішно займається бізнесом. Співачка може дозволити собі відпочити від побутових справ, адже на неї працює домогосподарка. Я взагалі, знаєте, працівників не називаю, я називаю добрі феї, які допомагають мені по господарству. Своїх помічників Полякова обирає дуже ретельно. Головна вимога – вміння та бажання працювати.
Тих, хто надто легковажно ставиться до обов'язків, звільняє без зайвих слів. Мені дуже не везло з водителями, вони якісь були тупі. Впечатлення було, що вони народились в одної мами, всі. Та є ще одна вимога, яку співачка бере до уваги насамперед. Чесність і порядність. Це риси, котрі серед найманого персоналу знайти не так уже й просто. Принаймні, Полякова кілька разів помилялася. У мене два гардероби, тобто один зимний, один літній. Ну, от літом вона почистила мій гардероб зимний. А ось і людина, яка тепер працює на Полякову. Катерина прийшла у зіркову родину півроку тому. Вона не знає, скільки домогосподинь було до неї. Однак сподівається затриматися надовго. У неї уходили люди, навіть, допустим, у неї були, які дуже довго працювали. Катерина розкриває секрети побуту. Виявляється, суперблондинка Полякова вміє готувати. Може самостійно накрити стіл і зустріти гостей. Вона сама їх приймає, вона сама как бы, і готовить для них, і сервірує, і угощає. І... Робочий день Катерини з 9 ранку до 6 вечора. Окрім зарплатні, до свят від роботодавця вона отримує преміальні. Приготовлення піші, уборка, стірка. Та чи усвідомлює ця жінка, що за нею постійно стежать? У квартирі суперблондинки встановлені камери спостереження. Вони відслідковують кожен крок. Запис передається на пульт охорони. Наскільки зручно перебувати під наглядом об'єктивів? Якщо ти чесно робиш свою роботу і виконуєш ті обов'язки, які там не юліш где-то, то есть, якщо нет камер, ти этого не можеш доказати. Не поворачується у мене язик назвати цього чоловіка домработницею. Кароліна її називає второю мамою. Валерія Башинська уже давно працює з Ані Лорак. Вона забезпечує промокампанію співачки. Спілкується з нею не лише на роботі, а й після неї. Вона – частина потужної команди. «Зв'язний тил» да, – це дуже велика команда. І ми навіть зараз не будемо говорити конкретно бит або якісь ще речі. Ані Лорак зараз готується стати мамою. Ймовірно, інтерв'ю вона даватиме вже після народження дитини. А поки що її побутові секрети розкриває піар-директор. Башинська стверджує, Ані Лорак здатна сама вести господарство. Для мене стало огромним удивленням, що Кароліна вміє готувати. Ну, тобто у неї ніколи не бувало проблем з ужином, з обідом або ще щось. Невже популярна співачка особисто прибирає у власній оселі та ходить по крамницях? Насправді їй давно вже допомагає інша людина. Зі своєю помічницею Лорак познайомилася кілька років тому. Відтоді лише їй довіряє усі побутові справи. Це жінка, яка знайома з нею, мабуть, з першого дня проживання Кароліни в Києві. Тому, тобто, це чоловік вже частина сім'ї, нету домработниця або там хтось, да? Та чи пустить Ані Лорак до своєї оселі ще одну людину? Після народження дитини співачка збирається повернутися на сцену. Хто доглядатиме за її чадом? Піар-директор знає відповідь, але намагається берегти таємницю. Це дуже, ну, як по мені, інтимний момент, і я не буду об цьому нічого говорити, тому що це їх лична життя. Я не з голубих кров'єй, у мене нема батька депутата, не було, знаєте, ресторанів по трасі у мене теж нема. Оперний співак Володимир Гришко пишається тим, що гроші на свій будинок заробив чесно. Його голос коштує дуже дорого. Проте водночас Гришко знає, як можна вкрасти чималу суму. Зараз ця будівля, вона віддає енергію. Вона віддає те, що було колись потрачено. Багато сил, крові, поту. Сьогодні звичайний день. Гришко залишився удома, аби зустріти знімальну групу програми «Аналіз крові». Співак показує свій будинок. Просторий кабінет, кухня, кімнати, домашні тварини. Оце його кицьки заходять, це його доньки. Оце доньки. Це доньки дяді Колі. Біля головного будинку іще декілька. Вони призначені для гостей і персоналу, який обслуговує територію. Доглядати за 2 гектарами землі – важка справа. Ну як, ти порайся? Ти порайся, все в порядку? Давай порайся гарнесенько, щоб тут було гарнесенько. Гарнесенько все, давай. Свій маєток Гришко спланував за власним дизайнерським проєктом. А от зведення будинку довірив іншим людям. Про що тепер шкодує? Адже половину грошей, призначених на будівництво, розікрали. Коли передавав сюди кошти, прораби крали ці кошти. І таку ж хату собі побудували поблизу тут. Розумієте? Ну, що ж я? Я ж не прийду, не скажу, що віддавай кошти.